Доброго дня! Мене звуть Подольчук Михайло. Я учень 8 класу. І сьогодні, на прикладі ось такого простого холодильника, який працює без електроенергії, вам покажу явище питомої теплоємності різних матеріалів та доведу, що у різних матеріалів різні значення питомої теплоємності. У цьому експерименті нам знадобиться ось такий простий холодильник без електроенергії. Та зараз розкажу, з чого він складається. Він складається з будь-якої простої коробкою, картонної коробки та пенопласту у ній. Зараз вам покажу. Ось тут у мене льод. Ми його дістаємо. Ось у ній пенопласт. Отже, проведемо дослід. Відкриваємо коробку, ми вже її відкрили. Та дивимося на лід. Як бачимо, у коробці з пенопласту лід не дуже сильно розтаяв. Порівняно з льодом, який був у кімнатній температурі, ми можемо сказати, що у пенопласта значення питомої теплоємності набагато менше, ніж у повітря. Тому для збереження тепла, у нашому випадку холоду, краще використовувати пенопласт. Твердження доведене. Усім до побачення.